Гра м'язами призупинилась. Після того, як більшість європейських країн і США закликали Росію припинити ескалацію, цього тижня Кремль почав відводити від наших кордонів війська. Під приводом навчань вони там стояли майже місяць. Натомість у Чорному морі досі десятки військових кораблів. Кремль на півроку перекрив Керченську протоку і почав нові армійські навчання. Все це на тлі щоденних обстрілів наших позицій на Донбасі. Дійшло до того, що нашій делегації в Раді Європи навіть довелося демонструвати розстріляний український прапор, але замість підтримки депутатам пригрозили санкціями. Коли нарешті настане, якщо не мир, то принаймні перемир'я? Росія відводить війська від українських кордонів. За підсумками раптової перевірки, керівництво Міноборони Росії віддало наказ розпочати перекидання армійців із Ростовської області та Криму в місця постійної дислокації. Кілька тижнів поспіль військові маневри Росії в дражливій близькості до українського кордону були топ-новиною і в Україні, і у світі. Російська Федерація відверто продемонструвала м'язи. Україна розчохлила зброю. Чи хоче війни Україна? Ні. Але чи готова вона до неї? Так. Чи перестане Україна боротись за мир дипломатичним шляхом? Ніколи. Чи буде Україна в разі чого себе захищати? Завжди. Наш принцип простий. Україна не починає війну першу, але Україна завжди стоїть до останнього. Аби мовчали гармати, мають говорити політики. І український президент запрошує російського на розмову. Господин Путін, я готов пойти ще далі. І предложить вам зустрітися в любой точці українського Донбасу. Маневри вздовж наших східних рубежів у західному світі обговорювали на всіх рівнях. Радники лідерів країн нормандського формату зібралися на зустріч, говорили про мінські домовленості та поновлення перемир'я. Джо Байден зателефонував у Кремль і закликав знизити напруження. Те саме твердили європейські лідери. Парламенти низки країн ухвалили резолюції. Через ситуацію довкола України зібралося екстрене засідання двосторонньої комісії НАТО. Її детально обговорили на саміті міністрів закордонних справ ЄС. Це найбільше розгортання російської армії на кордоні України за весь час. Зрозуміло, що це викликає занепокоєння, оскільки коли є масштабне розміщення військ, іскра може спалахнути тут чи там. Тож повідомлення про рішення відвести війська на Заході вітають. У Вашингтоні непрозоро натякнули і надалі пильно стежитимуть за поведінкою Кремля. І в разі чого за новими санкціями діло не стане. А підтримка України не припиниться. Ми продовжимо надавати Україні допомогу, необхідну для захисту від російської агресії, включно з летальними оборонними системами. Ми закликаємо Росію припинити переслідування суден у регіоні і згорнути нарощування сил вздовж кордонів України. Наше партнерство з Києвом непохитне. Натомість у Кремлі світову реакцію назвали нападками та русофобією. У цьогорічному посланні Володимира Путіна федеральним зборам російський президент демонстративно погрожує абстрактним ворогам. Та ані слова не говорить про Україну. А вже пізніше відповідає на пропозицію Володимира Зеленського зустрітися. Якщо річ йде про обговорення проблем Донбасу, то тоді в першу чергу руководство України має зустрічатися з руководителями республік ЛНР і ДНР. А второе, если речь идет о развитии двухсторонних отношений, то, пожалуйста, мы примем президента Украины в Москве в любое удобное для него время. В офіційному Києві пропозицію зустрічі в Москві назвали дивною. Та все ж таки в цьому протистоянні сторони роблять ставку на дипломатію. Ольга Жидецька, подробиці тижня, телеканал «Інтер».